У мене там залишився син з дружиною і синочком, йому 5 років. Вони не змогли, ми не змогли через те, що ми не знали, як тікати нам з Києва. Моє помешкання, мій син в Києві залишився, а моє помешкання – Гостомель. Гостомель – це аеродром Антонова, 10 кілометрів від мого будинку. Ми не сподівалися, що це так буде жахливо, через те, що 10 кілометрів аеродром, вони висадили десант ранком, 3 вертольота військових великих, в одному вертольоті 150 десантників, вони приїхали нас знищувати. Вони били, громили, аеропорт горів, а ми були, полякалися і ми спустились в підвал. Ми 3 доби сиділи в підвалі. 3 доби. Гради лупили так, що земля дрижала, собаки не гавкали. Ми вирішили виїхати, вивезти дітей. Ми тут. Нас зустріли добре. Нам дали маршрут, як нам сюди добратись. Ми їхали машиною. Зустріли добре, але це дуже добре, що є добрі люди, розумієте? Але горе наше, ми залишили там все. Ми залишили там свої будинки, свої сади, своє все, що ми мали тільки, що ми тільки все мали, що ми жили для того, щоб... Я пенсіонерка вже. Я все життя жила і працювала для того, щоб старість моя була забезпечена. І я сьогодні бомж. Отак. В чому є сумка? І я пішла.